Знаєте, коли інколи дивлюся відео інших людей, особливо коли дивлюсь і відео закордонних шефів, які готують, я раніше думав, що це одна камера, одна людина і все. Але насправді тут є багато людей, які стоять навколо цього. Тут зараз зі мною десь 9 людей, просто ви їх не бачите, але вони є, знаєте, що вони є. І у кожного є своя суперздача, тому хочу їм подякувати. І знаєте що, вони дуже часто хочуть їсти. Вони думають, що якщо ти працюєш з людиною, яка готує, їсти, це означає, що ти будеш наїдений. Але насправді ти завжди голодний. Я вирішив, що це питання треба вирішити. І сьогодні хочу показати вам один рецепт їжі для великої кількості людей за мінімальну кількість часу. Ця страва називається бігус, вона досить бігос. Про це я скажу пізніше, а спочатку давайте пограємо. Окрім того, що ми будемо готувати швидку страву, ми будемо швидко грати. Зараз протягом всього відео у вас будуть з'являтися різні літерки. Ви дивитесь ці літерки, ставляєте, робите з цих літерок одне слово, потім пишете в коментарях і за допомогою random.org ми оберемо трьох переможців, подаруємо книжки, подаруємо різні речі нашого інтернет-магазину. До речі, посилання на цей інтернет-магазин є під цим відео. І я думаю, так пограємося, буде так цікаво. Тому слідкуйте уважно, бо рецепт дуже короткий, буду готувати дуже швидко і літерки будуть з'являтися і зникати. Ну, як завжди, підписуйтесь на мій канал, беріть ніж, вмикайте відео і починайте готувати. Бо я це саме зараз починаю робити. Страву придумав не я, цю страву придумали, навіть ніхто не знає, хто її придумав, але дуже багато її їдять в Польщі, в Литві, в Латвії і в Білорусі, і, ну, і в Україні також. Ця страва досить популярна. Не можу сказати, що вона українська, можу сказати, що вона досить прикольна і смачна. Це коли беруть квашену капусту і поєднують квашену капусту або сиру капусту, тушкують її з м'ясом. Я думаю, це така техніка досить відома була в Німеччині та в Австрії, бо вони досить багато використовують капусти, але не будемо про це говорити. Давайте просто візьмемо і приготуємо. Я вирішив її зробити більш українською, трішки покращити, дати більше поживних речовин, тому будемо запікати просто гречку разом з м'ясом і квашеною капустою. І все. Три основних інгредієнта і страва буде божественна. І, до речі, вона є в мене в збірнику шкільного харчування. І я вас прошу приготувати цю страву і потім відчути той прекрасний смак, який будуть відчувати діти, який відчувають діти, коли їдять в школах їжу. Тому що їжа може бути простою, швидкою і смачною. І плюс нагодувати всіх, хто голодний. Тож я беру курку, нарізаю її досить куряче філе, досить такими великими шматочками. Можна меншими, але це не принципово. Головне, щоб вони були не товсті, а такі середньої товщини. Тоді вони приготуються хвилин за 20 і якраз гречка за цей час також приготується. Звичайно, що чим більше м'яса, тим буде кращіше. Чим менше м'яса, тим буде гіршіше. Тому обирайте самі. Ось так. Один, два, три. Хоп, один, два, три. Є. Є. Прекрасно. Сюди. Я думаю, що більше м'яса не потрібно. Далі засипаємо гречку, беремо квашену капусту, якщо є змога взяти її більш соковиту, то краще брати соковиту. Існують різні види капусти, одна така буває не айс, не окей, а буває супер окей, тому краще та, яка супер окей. Потім беремо вершкове масло, ось так змащуємо форми і гарно, ну, одну частину змащуємо в форму, а іншу частину просто вкладаємо. Вкладаємо в наш бігос, для того, щоб був такий однорідний, насичена структура. Далі додаємо зіра або тмин, далі сіль, але солі не треба багато, бо капуста трішки солоненька. Водичка для того, щоб гречка все ж таки готувалася, варилася. Якщо ви хочете зовсім креативний рецепт, то додайте томатний сік або інший сік, але це таке, знаєте, вже прекрасно, супер креативно. Ось так, тепер сіль, а сіль вже була, перець. Небагато. І все. На перший погляд, ось така звичайнісінька страва. Треба гарно все розрівняти, але воно потім під температурою все розійдеться, все розбухне, все обміняється своїми ароматами і буде супер круто. Відправимо до духовки. Температура 180 градусів. Ну, 20 хвилин, можна 30. Треба дивитися, коли вже курка готова і коли гречка готова, це означає, що все готово. Все готово. В чому плюс цієї технології? Плюс цієї технології в тому, що гречка не є розвареною. Якщо ми додали правильну кількість води, то гречка така трішки пружня, така не розварена, не злипається. Те, що нам потрібно. Просто,
надзвичайно легко. Ви подивіться, скільки, ну, мабуть, це найпростіший рецепт, який є, але за смаком він буде мати божественний смак. Я ось так піднімаю, подивіться, вона парує, вона не злипається, і ось так просто пересипаємо і даємо смакувати. Інколи можна готувати звичайну гречку, але готувати її зовсім не під неочікуваним кутом. Завдяки квашеній капусті ця страва стає такою трішки кисловатою. А завдяки тому, що ми додаємо сюди курку і вершкове масло, то смак стає насиченим і дуже неочікуваним. Па-пам! Настав той день, коли я приготував щось з гречки. І гречка, вона мені подобається останніх років 5, і я люблю з нею робити різні прикольні речі, тому що я її полюбив другий раз набагато сильніше, ніж раніше. Отож, хто хоче, Ірина, йди сюди, я вас пригощу. Тримайте, це для вас. Всі поїдять, а хто там далі ще? Ще одна Ірина? Ще? Глеб? Все, давайте закінчувати зйомку, бо я бачу, зараз почнемо їсти. Глеб, іди, вже будеш також їсти, іди сюди. Якось так, поки всі їдять. Я думаю, що вам вдалося зібрати правильне слово. Пишіть його в коментарях і подивимося за 2 тижні, хто з вас переможе і отримає круті подарунки. Щось якось в мене страви лишилося досить мало, але нічого страшного. Я думаю, що ще хвилин 20 я приготую нову. Тому готуйте, насолоджуйтесь і посміхайтесь. До зустрічі.